Ультрафільм представляє. Фредді, Сента Бергер, Маріо Адорф і Гаррі Гуардіно у фільмі «Операція Святий Януарій». У фільмі також знімалися Пінуччо Ардіа, Віторія Кріспо, Джованні Друді, Джованні Іван Скратулья та інші. Автори сценарію: Енніо де Кончіні, Адріано Баракко, Ніно Манфреді, Діно Різі. Це ваші валізи, сестро? Так. Відкрити, будь ласка, одну з них. Яку накажете? Ось цю. Будь ласка, хвилинку. А що там у вас? Подарунки бідним сиріткам. Гаразд, можете йти, сестро. Дякую. Композитор Армандо Труваййолі. Оператор Альдо Тонті. Спільне виробництво Ультрафільм Італія, Лір Франція і Роксі Фільм Ферге. Неаполь. Режисер Діно Різі. Януарію, даруй нам диво. Сотвори диво, святий Януарію. Сотвори диво, святий Януарію. Святий Януарію, святий Януарію. Святий Януарію, я ніколи не бачила дива. Ніколи не бачила. Ризниця. Thank you.
У цьому дохристиянському склепі, відкритому у 3-му столітті при будівництві собору, перебуває скарбниця святого Януарія, одна із найбагатших, які існують у світі. Скарби накопичувалися тут упродовж віків. Тут зберігаються численні коштовності, що мають величезну історичну і художню цінність. Точно визначити грошову вартість цих коштовностей практично неможливо. Але фахівці припускають, що вона досягає неймовірної суми. Неймовірної суми. Неймовірної суми. 30 мільярдів лір. 30 мільярдів лір. 30 мільярдів лір. Найбільш значними з них є чітки, подаровані Карлом III Бурбонським. На них 624 діаманти. Чудово. За 30 років ти подарував мені тільки ці жалюгідні сережки. Намисто із чорних перлин від королеви Маргарити, діамантова брошка, що, як розповідають, належала Матильді Сканоси, шпилька, прикрашена перлинами і сапфірами від Клементини Арагонської, безліч інших коштовностей, які були подаровані нашому святому знатними і великодушними віруючими. Дон Вінченцо вдома? Ні, він більше тут не живе. Тимчасово переселився в готель Іодезіарії. А який номер? Він знає. У мене там два племінники. Їдьмо, хочеш. Дякую. Камера попереднього ув'язнення. Що треба? Двоє американців хочуть поговорити з Доном Вінченцо. Пізніше. Вони приїхали з Америки. Можна і порушити розпорядок дня. Не у цьому справа. Просто Дон Вінченцо зараз спить. Тоді інша справа. Він спить. Добре, ми почекаємо. Нехай спить далі. Сеньоро, можуть увійти. Мабуть, Дон Вінченцо прокинувся. Вартість за 1 літр. Гаетано? Гаетано? Ідіть. Час сплив, побачення закінчене. Дайте поговорити. Хочеш? Поцілуй, тата. Мені ще треба домовитися з адвокатом. Можна з чоловіком поговорити, ми цілий рік не бачились. Що рідше, то краще. Молись Богу, щоб мене не помилували. Якщо мене випустять, я із тебе зроблю. Що ти зробиш? Вгамуйся, бовдуре. Затямив? Ого, який чарівний малюк. Скільки йому? 9 місяців, Дон Вінченцо. А ти сидиш тут 3 роки. Був би чесною людиною, це був би твій малюк, між іншим. Чуєш, що каже Дон Вінченцо? Дай по пачці сигарет кожному із цих славних хлопців. Слухаюсь. До побачення, Дон Вінченцо. До побачення. Вінченцо, не впізнаєш мене? Ти Джек. Так. Яка зустріч? Я думав, ти давно помер. Ну що ти? Знаєш, як ми познайомились? Під час війни. Я був танкістом. Ми висадилися у Неаполі, і він миттєво захопив мій танк. Він доблесний солдат. Ні, він великий злодій. Він робить мені комплімент. Минуло 20 років. А хто ця прекрасна сеньора? Може, у вас весільна подорож? Ні. Це по роботі. Зрозумів. Гаетано, я б хотів поговорити із друзями віч навіч, а потім я повернуся додому. Підіть на вулицю, прогуляйтеся. Ідіть. Як вам буде завгодно. Вибачте. Дякую.
Тут такий безлад. Я слухаю. Мені потрібна допомога. Це надійна справа. Я більше цим не займаюся, ні. Я готовий заплатити будь-яку суму, аби тільки тебе випустили під заставу. Гроші є. Я тут усім задоволений, мені зручно, я живу як у себе вдома. Всі мене люблять, поважають, вшановують. Вінченцо, я прибув з Америки заради цієї справи. Ми друзі, я був впевнений, ти допоможеш. Звісно, ми друзі. Молоді, у нас нічого не варті. Джек, нічогісінько. Може, знайдуться один-два, хто на щось здатен. Хоча стривай. Так, одна людина у мене є. Лише одна. Зачекай. Секунду. Гаетано! Що? Мені потрібно поговорити по телефону. Вибачте, Дон Вінченцо, по телефону зараз говорить начальник в'язниці. Чорт, він все життя проводить біля телефону. Підійдіть ближче. Що? Ці американці багатії. Можливо... Я зрозумів. Джек, вибач. Гаетано подав мені одну думку. Оскільки мені доводиться займатися тут ще й адміністративними справами, хочу повідомити, ми вирішили побілити стіни і... Добре. Ти не зможеш пожертвувати $10. Ось. Ні. $100 підійде? Дуже вдячний, Гаетано. Дякую, сеньоріно. Як звуть хлопця, про якого ти казав? Армандуччо Чіросолі або Дуду. Він живе поблизу мене у провулку Тофа. Скажіть, що прислав я. А він? Так, великий спеціаліст. Можеш уявити, він встиг обчистити автобус з іноземцями, поки вони роздивлялися у вікна дим над Везувієм. Над Везувієм немає диму. Перед цим він розпалив багаття дровами. Пригощайтеся, будь ласка. Пригощайтеся, будь ласка. Прошу. Це дуже смачно. Пробачте. Будь ласка. Прошу, скуштуйте, дуже смачно. Купіть, сеньоре, купіть, 500 лір. Що це? Неаполітанське повітря. Ні, йди звідси. Неаполітанське повітря, неаполітанське повітря. Сеньорино, купіть неаполітанське повітря, лише 500 лір. Сеньорина. Вибачте, сеньорино. Міс. Дівчино. Міс. Вибачте. Пробачте, це... Моя візитка. Раптом я зможу бути вам корисний. Джованні Капуто Аматоре влаштовує прийоми. Максимум довіри. Дуже дякую. Ви дуже люб'язні. Міс, тільки спочатку треба подзвонити. Так, звісно. Дякую. Офіціанте? Слухаю. Кока-коли. Холодної, будь ласка. Прошу. Вибачте, ви не знаєте, де живе Дуду? Дуду? Ні, я такого не знаю. Нікого з таким ім'ям. Дон Вінченцо на прізвисько Феномен сказав, що його можна знайти тут. Вас прислав Дон Вінченцо? Так. Може, зараз? Неслушна мить? Сеньорино, це ваше? Знайшовся шляхетний джентльмен. Прибула американська картопля. Перекажіть Дуду, вищий сорт. Прибула американська картопля, вищий сорт. Американська картопля для Дуду. 200 лір за кілограм. Є американська картопля, вищий сорт. Скажіть Дуду. Хто там ще? Якась американка хоче тебе бачити. Гарна? Кажуть, вищий сорт. Ну, нехай зайде. Я подивлюсь. Тебе не вистачало.
Обережно. Дуду, картопля влаштовує. Подайте нагору 1 кілограм. Ще раз пройти проти щетини? Ні, досить. Дуду, завтра зайду пізніше. Помер Паскуале Анонціато, я мушу його поголити. У такому разі залиш бритву у мене. Дуду, ти просто красень. А скільки пляшок віскі ви виготовили? 110. В неділю їх має бути 400. Ти дав нам тільки 20 пляшок, а ми з них зробили 100. Я дав слово, треба дотриматися. Непогано. А ви віскі додавали? 20%. Могли б налити 25. Зовсім дурмо людей. Годину тому дзвонив барон. Що йому треба? У суботу прем'єра у театрі Сан-Карло. Він хотів знати, ти йдеш? А що за опера? Сільська честь. Будуть гості? Ні, звичайна прем'єра. Тоді не йду. Я ходжу в оперу тільки взимку, коли жінки надягають хутро і коштовності. Американка, провести? Давай, сюди її. Зараз я відчиню. Зараз відчиню. Проходьте, будь ласка. Він не кусається. Обережно, тут сходинка. А ось це і є... Як справи? Я Мегі. Чудове ім'я. Розмовляєте англійською? Ні, це все. Кончетіна. Сеньоре Дуду, я... Жодних сеньорів. У Неаполі просто Дуду. Що будете пити? Віскі, якщо можна. Шашило, у нас є віскі. Віскі, звісно. Я п'ю легші напої. Тоді кока-колу. Чудово. Техас. Каліфорнія. Я знав чимало дівчат із Каліфорнії, але навіть не можу уявити, хто вас направив до мене. Дон Вінченцо на прізвисько Феномен. Хочу поговорити з вами про справу. Спочатку вип'ємо. Будь ласка, сигарету. Дякую. Прошу. Кудись зникла моя запальничка. Ви її впустили, сеньорино. Дякую вам. Забирайся. І зачини двері. Отже, ви приїхали під наше сонце. Що скажете про прекрасний Неаполь? Подобається? Я зовсім не для цього приїхала. Кончетіна! Що треба? Наша гостя хоче випити. Вона що, прийшла напитись? Подай колу. У нас немає. У нас немає. Не хвилюйтесь. Ходімо туди, де можна спокійно посидіти і поговорити про справи. Зараз я вдягнуся. А це моя мама. Дозвольте представити. Якщо точніше, моя молочна мати, годувальниця. Я рада, вона дуже гарна. Ти її почастував? Приводи додому шльондр. Раніше цього не було. Він їх колекціонує. Тепер американки. Кончетіна, попрощайся із сеньорою. З радістю, коли вона подохне. Пробачте, моя наречена. Ми кохаємо одне одного. 2 роки. Дуже мило. Приємної прогулянки, Дуду. Доброго дня, Гайтано. Вітаю, Дуду. Привіт. Яка доросла. То про що ви хотіли поговорити? Про дуже цікаву справу. Якщо справа така ж цікава, як ви, послухаємо. Отже, я... Почисти. Дякую, Дуду, за ті американські ліки. Прошу. Вони нам зі старим дуже допомогли. Рафаело, як справи? Добре. О, дуже швидше. У нас сьогодні чудова погода, сонце. Дякую, мені вже казали. То що за справа? Краще поговоріть з моїми друзями. Я дорого коштую. Це нас не лякає. Тоді прошу. Вибач, Дуду, я тебе не помітила. Добре, добре. Привіт, Дуду. Привіт усім. А де вони, ваші друзі? Той, що свариться, Джек.
Поверни мені гроші, шахрай! Я йому пику наб'ю! Джек, це Дуду! Що сталося? Він шахрай. Може, ви помиляєтеся? Давайте розберемося. Цей шахрай мене пограбував. Гра вимагає уваги. Скільки ви програли? $200. Зіграйте ще на 200. Спробуємо відігратися. Гаразд. Давай, Паскуале. Стежте уважно. Запам'ятайте дві червоні карти і гроші ваші. Ось. Один, два, три. Де ваша карта? Ось ця влаштує, сеньора? Ні, ось вона. Ви впевнені? Відкрийте. Червона у мене. Платіть. Порахуйте гроші. Тут усі. Не вистачає двадцятки. Він згаяв час. Він відшкодує збитки. Я мушу жити, сеньоре? Він правий. Гаразд. Гаразд. Ти Дуду? До ваших послуг. Послухай, Дуду, ми тут зняли одну віллу. Приходь завтра, про все поговоримо. Навіщо в будинку, коли світить сонце? Зустрінемося на морі. До того ж, риба не чує. Чекатиму на вас на пірсі Марджеліна о 10:00. Покатаємося на яхті. У тебе є яхта? Ні, але їх там багато. Ясно. Дуду, це Френк. Френк, Дуду. Вітаю. Привіт. Чого такий розгублений? У нього виразка. А я думав, сухота. До завтра. До побачення. Чао, Дуду. Якщо вільні ввечері, заходьте. Який голос? Навіщо ви її викинули? Одна із найкращих неаполітанських пісень. Дуду, все розраховано до дрібних деталей. План, схема, усе є. Френк сидів 3 місяці. Усе підготував. Справа за людьми. Дилетанти не потрібні. Скільки ти візьмеш за послуги? Ви й самі пораєтеся. А я це зроблю тільки заради дружби із Доном Вінченцо. 5 мільйонів влаштує? Мені буде приємніше, якщо я одержу 10. Заради дружби з Доном Вінченцо? Сеньорино, що у світі може бути дорожчим щирої дружби? Окей. Добре. Хочеш одержати аванс? Потім розрахуємося. Ти про Шашило подумай. А він хто? Убивця? Ні, він у мене на кшталт секретаря. Що там? Погляньте, рибка. Зрозуміло, сіткою ловив. Є питання? Хочу дізнатися, що саме ти затіяв? Знаєш, тебе це не обходить. Не довіряєш. А ти вмієш зберігати таємниці? Як могила. От і я теж. Ну тоді на мене не розраховуй. Одержиш 2 машини і шофера, решта твоя справа. Можна вас запросити на танець? Будь ласка. Коли ти думаєш провернути операцію? У четвер. У четвер я не можу, запрошений на весілля. Тож я мушу відкласти наліт через якесь дурне весілля? Заміж виходить дочка Доне Асунти, його годувальниці. Мені байдуже, хто за кого виходить. Я сказав у четвер. Гаразд, щось придумаємо. Окей. Добре. Що у тебе за люди? Насамперед барон, винятковий малий. Ось він. Він же хворий. Навіщо він нам? Дуду, яка честь. Барони, зайди до мене завтра. Ми готуємо важливу справу. Підеш? Якщо провернемо її до кінця місяця. 30-го їду у Стокгольм на конгрес. Не хочеться упускати такий шанс. Не був у Швеції, і добре заплатять. Його тут оперуватимуть? Ні, він унікум, у нього серце праворуч. Заробляє на життя тим, що його показують студентам. Тепер знайдемо агонію і капітана. Поклич його. Агонія? Агонія! Злазь, є справа, спускайся. Я не можу. Мене прислав Дуду. Де він? Он там. Зачекайте. Сеньоро, у мене сталося нещастя, треба піти. Ідіть. А він упорається із конями? Звісно, стільки призів на рисаках. Їдь. Вагов, уперед. Тихіше, це ж похорон. Тихіше. Скільки забили? Який рахунок?
Уперед! Уперед! Оце так, хлопці! Капітане, іди вниз. Тебе кличе Дуду. Стривай. Хіба Дуду не бачить, що відбувається? Зачекай хвилинку. Зараз наші мусять забити п'ятий гол. Уперед! Уперед, Неаполь! Кончеттіно, куди ти? Дуду наказав нікого не впускати. Пусти мене, пусти! Не можна! Він там з американкою, я знаю. Я вб'ю їх обох! Та ні, він працює! Брешеш! Ти що, мені не віриш? Ні! Іди, переконайся! Переконалася? Так, що ти підлий підзвідник. Це японський інструмент, і Френк один із небагатьох людей в Америці, хто вміє ними користуватися. Дуду, мама готує баклажани і послала мене запитати, з чим ти їх їстимеш. З якою приправою? Баклажани? Я зрозуміла. Так і скажу. Це Кончеттіна, моя наречена. Дуже радий. Продовжимо обговорення плану операції. Так. Сідайте. Дуду. Слухаю. Шашило стоїть на варті? Так, він за дверима. Це точно? Добре. От бовдо. Продовжимо. Існує два шляхи. Один підземний, другий іде ось тут. Обидві групи триматимуть зв'язок. Які у неї губи? А шкіра ніби порцелянова. Обидві групи мусять вийти на операцію із точністю до секунди. Зрозуміло? Так. Капітан разом з Агонією перебуватимуть у підпорядкуванні у Френка. Добрий день. Привіт, Сальваторе. Продовжуй. Наш об'єкт перебуває ось тут, у районі, обведеному червоним колом. Поруч із собором. А поблизу комісаріат поліції. Про це ми подбаємо. Як? Не квіточки ж надішлемо. В Америці виходили зі складніших ситуацій. Це в Америці. Сальваторе, вони тебе взяли? Поки невідомо. Хто це такий? Двоюрідний брат кума моєї матері, далекий родич. Не звертай уваги, продовжуй. Добре. Зустрічаємося, де вмовилися, о 1:00 ночі. О 1:00, зрозуміло? О 25:00. О який дістануся? На тролейбусі. Там, де я живу, тролейбус не ходить. Тихо. Тихо. Одне питання. Як вдягатися? Що? Нічого, бароне, ти хочеш начепити смокінг? Просто цікавлюся, іноді костюм відіграє велику роль. Мовчи. Кажеш, о 1:00. А куди ти забереш народ із вулиці? О 1:00 народ спить у ліжках. Це у вас. А у нас деякі диваки сплять просто на вулицях. Якщо хочеш, щоб Неаполь спорожнів, скажи, і я це зроблю. Як це? Бароне, коли відкривається фестиваль неаполітанських пісень? 24-го, я вже дістав квиток. Фестиваль пісень, а ми тут до чого? Перенеси наліт на день пізніше, на 24-те. Коли йде теплохід? 25-го. Це неможливо. Все у четвер. У четвер. Гаразд, як знаєш. Так, отже, кожен із вас має точне завдання. Передбачено абсолютно все. Має спрацювати як годинниковий механізм. Френк відповідає за технічний бік справи. Прошу всіх звірити свої годинники із годинниками Френка. У мене був швейцарський на ланцюжку. Довелося закласти. Збереглася квитанція. Може, наша організація захоче викупити? Котра година? Не знаю. Вибачте, я почув, вам потрібні годинники. Запропоную великий вибір, будь-які марки із гарантією. 17 каменів протиударні, антимагнітні у сталевому корпусі, а я у позолоченому. Заберіть це. Обирайте. Це нестерпно. Забирайтеся, Дуду, викинь його звідси. Хто ці люди? Чому їх пустили на нараду? Геть. Паскуали, зараз не час. Геть. А де капелюх? Я його викинув. Ходімо. Що за манери? Викинь їх. Джек, я тобі потрібна? Я можу допомогти? Ні, ніхто не може мені допомогти.
Ну, добре. Ідіоти, ви мусите знати. Запорука успіху – абсолютна таємниця. Жодних балачок. Ви повинні мовчати. Ані матері, ані наречені, ані батько, ані брату. Нікому. Жодного слова. Ясно? Не хвилюйся, Джек. На чому ми зупинилися? У зоні, обведеній червоним колом, об'єкт X, про який ви довідаєтеся у слушний момент. Добре. Вибачте, довідався, ви готуєте велику операцію. Я ушкодив руку. Мені доведеться платити за лікування. Можу я вам допомогти? Шашило! Де цей ідіот Шашило? Хто тебе впустив сюди? Я вб'ю його. Я його вб'ю. Шашило, де ти? Шашило, де ти є? Я тут. Бовдур, я вб'ю тебе! Я вб'ю тебе! Іди сюди, дурень! Хочеш? Хочеш? Ви забули загасити світло. Хто поведе? Мусив барон, але він пішов вперед. Шашило, веди ти. Бароне, назад. А власне, хто де сидить? Думаєш, вони запам'ятали твої інструкції? Сподіваюся. Увага! Хто це? Ми в зоні Б. Не вмієш водити, не сідай. За 3 хвилини будемо в зоні F. Операція почнеться за 11 хвилин. Добре, вас чуємо. Переходжу на прийом. Дуду, підкинь мене. Ти ж їдеш туди? Мені в інший бік. А куди ти їдеш? Завтра довідайся із газет. Неаполітанці такі цікаві. Будь ласка, зупини машину. А що? У чому справа? Я за хвилину повернуся. Їдь за ним. Виходь.
Виходь! Куди вирушив твій дружок? Не знаю, але якщо сказав, що повернеться, то повернеться. Ходімо за ним. Давай. Хочеш? Без рук. Тільки без рук. Це тут. Спокійно, Дуду. Нікому не ворушитися. Усе гаразд. Хвилинку, і я вільний. Ще раз наречений ворухнувся. Мені треба йти, бажаю щастя. Який сюрприз, Джек. Як добре, що ти прийшов сюди на це скромне сімейне свято. Вітаю. Ви на волі? Мене випустили. Молоді люди захотіли, щоб я був присутній на їхній урочистій події. Попросив Гаетано проводити мене. Ви його знаєте, робота у нього нудна, йому треба розважитися. Який приємний хлопець. Ні, сеньоро, я не можу. Дякую, я не можу. Прошу до столу, не кривте, проходьте. Мамо, ми не можемо, нам треба йти. Прийшов і одразу йдеш? Люба, робота є робота. Залишся. Дозвольте. Наші гості. Це Джераніно, він бухгалтер і галантний джентльмен. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно. Дон Дженаро Еспозіто, його дружина, теща, моя кузина, її подруга, невістка, кузен, його сестри. Дуже мило. Я дуже радий. Наш сімейний адвокат, а ви з якої частини Америки? Сполучені Штати. Ага, а мій брат з Детройта. Чули? А з іншими познайомитися самі. Усі мої друзі. Обирайте місце, сідайте. Сеньори, це мій друг Джек. А ось наречена, як приємно. Бажаю вам хорошого сина. Він таким і буде. А це що? Ось. Це міді. Вони варені. Скуштуйте. Смачно. Цю пляшку я наповнила вином, коли вперше дала груди Дуду. Як мило. Сеньор американець, скуштуйте. Ні-ні, дякую. Дякую, не треба. Ні-ні-ні, він цього не любить. Зворушений до сліз. Увага, Дон Вінченцо хоче промовити тост. Будь ласка, тихо. Просимо. Зараз, сеньори, коли молоді влаштовуються із насолодою на шлюбному ложі, Дона Вінченцо, вони вже влаштувалися і встигли насолодитися. Дона Вінченцо, давайте тост. Джек, ти хочеш щось сказати? Ні. Твоя хвилина, Дуду, триває вже другу годину. Нам час іти. Ходімо, Меггі. Френк, ходімо. Це нічого, це пройде. Він трохи перебрав. Бідолаха, Френк. Кепські справи, Меггі. Можна сказати, все скінчено. Френка немає, а ці п'ятеро кретинів водять нас за ніс. Можна перетворити цих кретинів на наших друзів? Чому б не розповісти їм про нашу справу і не запропонувати частку Френка? Що? 30% цим ідіотам? Можеш тільки пообіцяти. А потім подивимось. Прийміть співчуття від нашої фірми. І з ним усе буде в порядку. У другій годині дня його помістять у літак. Сьогодні ввечері він буде в Америці. Може, сеньори хочуть попрощатися із ним? Так. Він уперше в житті буде подорожувати зі справжнім паспортом. Яке нещастя. Звідки у нього ця каблучка? Френк придбав її в Лондоні 10 років тому. Завжди казав, що не хоче помирати жебраком, і тепер у могилу 20 тисяч доларів. Ну, минуло 10 років. І тепер перстень коштує не менше 30 тисяч. Можливо.
співчуваю від себе особисто і від жителів бідних кварталів. Вінок доставили? Так. Не треба, ходімо. Сигару? А сигарету? Немає. Дякую. Дуду, є розмова. Прощавай, Френкі. Колосальна втрата. Все було підготовлено. Невже ми мусимо відмовитися від нальоту лише тому, що Френк помер? Так. Його не можна воскресити. Так. Він був винятковим техніком, але у світі є не менш талановиті. Звісно. Дуду, що? Якщо ти знайдеш заміну Френку, так, віддам тобі його частку. Капітан. Він у нас у Неаполі. Краще за Френка. Ну, добре. Якщо все вийде, дам тобі 30%. 30 від чого? Від 30 мільярдів. Ти сказав мільярдів? Так. Де ти візьмеш у Неаполі 30 мільярдів? Святий Януарій. Скарби Святого Януарія. 30 мільярдів лір. 30 мільярдів ді лірі. Я нічого не чув. Мені шкода, Джек. Яку ти даєш відповідь? На цю справу я не піду, хоча мої друзі. Вибач, Меггі. Привіт, Дуду. Привіт, Лючі. Працьовита дівчинка. Вдень вишиває в монастирі, а вечорами підробляє тут. Знаєш, Дуду, я тебе не розумію. Такий професіонал, як ти, і раптом... Професіоналом я став тому, що святий Януарій захищав мене все життя. Зрештою, я сирота, моя мати австрійка, вона була балериною, приватна трупа Шварца. А батька я взагалі не знав. Ось мати, дивись, красуня, правда? Так. Ось вона. Яка? Четверта ліворуч. А може п'ята? П'ята теж гарна. Вони усі гарні. Моєму Віторіо з любов'ю від Марти. З великою любов'ю. Це твій батько Віторіо? Ні, він був у них хореографом. Моя мати підкинула мене годувальниці і виїхала зі своїм Віторіо. Я сам крокував по життю, а життя складна річ. У 15, щоб заробити на хліб, ходив біля Везувію, де поїзда сповільнюють хід, і кричав «Допоможіть!» і зривав капелюхи в дурнів, які висувалися, щоб подивитися, що сталося. Одного дня зірвав капелюх з Дона Вінченцо, і моє життя змінилося. Знайшов собі батька і вчителя. Зараз мене всі поважають. Це все святий Януарій. Був би я без нього так високо. Як вважаєш? Це все він. А ще вище не хочеш піднятись? Це куди? Не знаю. Хоча б у нічний ресторан. Із задоволенням. Там тихіше. Ходімо. Так. А де Джек? Десь тут. Бувай, Лючіє. Бувай, Дуду. Загубили Джека. Привіт, сержант. Не хочете випити? Ні, дякую, Дуду. Заарештував мене вперше в житті. Джек, ходімо. Забирайтеся, мені тут подобається. Ще віскі. Залишимо його. Напоїли його моїм віскі. Деякі стверджують, що сила жінки в її красі. Неправда. Краса – це добре, але це не все.
Америка перебуває під владою якоїсь тисячі бабів. Але в кожної мішок грошей у банку. Ви італійці, спите на лівій або на правій стороні. Однаково, як тобі зручніше. Я теж хочу стати багатою, але раніше, ніж вкриюся зморшками. І що ти тоді робитимеш? Я піду з перукарні, де мені платять жалюгідні гроші. І чоловіки не називатимуть мене крихітка Меггі, поплескуючи позаду. Смішно слухати, як ти кажеш, що багато чого досягнув, що тебе поважають. Ти тому задираєш ніс, що ти вище всіх на два пальці і тільки. Але варто тобі вийти за межі кварталу, і ти більше ніхто. Немає більше великого дуду. Ти думаєш, що ти король Неаполя, чи не забагато про себе уявляєш, крадій капелюхів? У Неаполі кожен хороший крадій король. А може й ні. Може, я помиляюся. Якби ти поклав у банк 15 мільйонів, ти б став королем. Люди б навіть забули, що ти сидів у тюрмі. Уяви, дуду. Якщо директор кабаре не чемний з тобою, ти його виганяєш. Якщо поліцейський тебе не влаштовує, ти його заміняєш. Ти живеш, як тобі хочеться. Ти володар. Ти з'являєшся, і люди тобі аплодують. А все тому, що вони поважають тільки гроші. Якщо вдасться здійснити цей наліт, ми станемо володарями світу. Допоможи мені. Така купа грошей. 30 мільярдів лір. Ти тільки подумай, що можна з ними зробити. Вважаєш, ця фізіономія коштує 30 мільярдів? Так. Іди до мене. Дуду, досить говорити про гроші, мій любий. Відкрий, будь ласка, рот. Ні, вибач, Меггі. Ти змусила мене сумніватися. Як кажуть у Неаполі, там, де любов, немає сумнівів. Асунта забула, на який номер ставити в лотереї. На 44 або на 48. Вона мене послала до Марії Рози, щоб та підказала. Марія їй розповідала сон, начебто виграла у цю лотерею. Я затрималась у неї і спізнилась на останній тролейбус. Я пішла пішки до вілли, потім побачила твою машину і вирішила тебе почекати. Повір, я не шпигувала. Мовчи, Кончетіно, я думаю. Ти не любиш мене більше. Якби любив, дав би ляпаса.
Переселю бідняків з районів Саніта, Полонетто, Форчелло на сонце, у район Вомара. На сонце до Невінченцо, якого вони не бачать у своїх підвалах. Побудують для них будинки з усіма вигодами. Там житимуть тільки порядні люди. Хто не платитиме, тих вижену. Схвалюй, дій. Нічні кабаре, палаци, басейни з видом на море. І якщо дозволите, поставлю у центрі нового парку вашу статую на повен зріст. Не варто шикувати, я не буду заперечувати, якщо ти поставиш погруддя. Але для цього треба не менше 200-300 мільйонів, якщо не більше. А скільки? У Святого Януарія, у Ризниці. Понад 30 мільярдів. О, Господи. Отже, Святий Януарій – мільярдер? І такі гроші безцільно лежать у соборі. Мертвий капітал. А в моїх руках він оживе, Доно Вінченцо. І коли по вулиці йтиме Арманду чи Чирозолі, усі зніматимуть капелюха. Арманді, що вони зніматимуть перед тобою? Тепер не носять капелюхів. До мене прийдуть із радіо або телебачення за інтерв'ю. Якщо спитаю, чи згоден я, щоб видали закон про розлучення, відповім – не згоден. Чому? Просто так. Схвалюйте мій план. Відверто кажучи, твоя думка про переселення бідняків на сонце мені подобається. Хороша справа. Шкода, що такі думки з'являються у шахрая, а не у мера міста. Мене турбує одна обставина. Чи залишаться гроші в Неаполі? Якби не спливли вони з твоїх рук за океан, в Америку. Я все передбачив, я ж не дурень. Згадай, що ти казав, коли тобі стукнуло 4. Ніхто нічого не розумів. Що ти белькочеш. І ти теж був розумний. А зараз ви розумієте? Більш-менш. Треба з'ясувати, як до цього плану поставиться Святий Януарій, бо якщо він образиться, припинить творити дива. А ти знаєш, люди Неаполя не можуть обійтися без див і без чудес. По-вашому, мені треба відмовитися. Це питання досить делікатне. Скажи мені одну річ. Що? Які у тебе стосунки з Януарієм? Тобто, ти не образив його, не нагрубив? Або що? Я набожна людина. Це добре. Ось що я скажу, ти до нього підеш особисто і скажеш, дозволь мені поговорити з тобою як чоловік із чоловіком. Усе розповіси. Якщо він схвалить твій план і дасть зрозуміти, що згоден, тоді я дам своє добро. Ясно? Який мерзенний день. Будемо сподіватися, від цього настрій його не зіпсується. Я надіслала листівку і 300 лір теж. Як ти хотів, і що? Я нічого не виграла. А мені так потрібна пральна машина. Сеньор, у нас важлива справа, пробачте. Нічого, почекайте. Я ще не закінчила, можу забути. Моєму онуку потрібен мотороллер. Він хоче жити з шиком. І щоб ти йому допоміг виграти у лотерею. Ти зрозумів? Тож не підведи мене і не здумай знову затівати ці свої капризи. Усе. Святий Януарій, ти знаєш, що я хочу сказати? Про це стільки говорили, у тебе, мабуть, у вухах дзвенить. Ти святий, і мусиш угадувати думки. Не заперечую, в минулому я іноді робив таке, що тобі не подобалось. Тож, вибач, обіцяю більше тебе не кривдити. Я сказав чесно, що було, то було. Ось я прийшов поговорити із тобою як чоловік із чоловіком. Ти знаєш, що всі тебе люблять у Неаполі, поважають, шанують, а ти за це твориш для нас дива. Але в інших країнах тебе ще дуже мало знають. Ні, я не хочу сказати, що з тобою не рахуються, але є святі, про яких знають більше, ніж про тебе. Може, це несправедливо, але ж їхніми іменами названі міста. Наприклад, Сан-Мартінос, Сан-Франциско, Сан-Тропе, Святий Януарій. При всій повазі до них ми зобов'язані їх обставити. Але, зрозумій, для цього нам необхідно зробити щось грандіозне. Схвали те, що я задумав, і ти станеш найважливішим святим. Він згоден?
Я знаю, ти дуже скромний, але прошу від усього Неаполя, від усіх тих, хто страждає і мучиться, як мучився і страждав ти сам, інакше тебе не зробили б святим. Віддай свої скарби, адже вони тобі не потрібні, ти живеш непогано, у тебе все є. А ми на ці мільярди розгорнемо таке, що всі країни лопнуть від заздрості. Побудуємо місто між Неаполем і Капри. Шикарний парк у центрі міста. Еусебіо. Що? Еусебіо. Навіть куплю тобі Еусебіо. Ми з ним виграємо Кубок Чемпіонів, і ти прославишся навіки. Хочеш? Слухай, подай якийсь знак, я не розумію. Я не розумію, що ти мене зрозумів. Він не відповідає. Не згоден, скажи ні, не соромся, але добре подумай. Подумай добре і щось скажи. Сонце. Дощ припинився. Подяка Богові. Святий Януарій. Я зрозумів тебе. Дякую. Свічки. Януарій, ти диво. Починаємо передачу фестивалю неаполітанської пісні. Перша пісня «Був такий день». Автори Мореско і погано співає Пепіно Ді Капрі. Канта Пепіно Ді Капрі. Сержанте, хочете послухати? Заходьте, не соромтесь. Дякую, сеньоро. Я на службі. Якщо можна, зробіть голосніше. Прошу. Доброго вечора, сержанте. Стривай, що таке? Хто дозволив? Що у ящику? Де розетка? Де розетка? Що тут коїться? Ось і все. Хто нам його надіслав? Не знаю, сьогодні її доставили штук 50. А ви не замовляли? Ні. Я і сам не побачу фестиваль так. Ось антена. Увімкну звук. А ви розпишіться ось тут. Розписатись? Ось тут. Може, його надіслав комісар Гуїді? Хто вас прислав? Не знаю, не хочете? Заберу назад. Ні, залиш. Якщо забереш завтра. Нам треба з'ясувати, хто його надіслав. Дякую. Олівець, до речі, мій. Щасливо відпочивати. Треба його налаштувати. Допоможіть. Уперед. Сюди, капітане. Аго, я вам кажу, поверніться, туди не можна. Будинок у небезпечному стані. Ми тут живемо. Тоді вибачте. Чекайте нас з машиною біля собору. Добре. Я слухаю. Я слухаю. Сьогодні вночі біля собору буде підозрілий рух. Доне Фердинандо, приготуйте мені мигдальне молоко. Зв'язок діє прекрасно. Якщо побачиш поліцейських зі зброєю, тоді кидай кермо і цілуй її. Грайте закоханих. Увага, увага! Агонія! Агонія! Слухаю. Там, де ви, один тунель іде ліворуч, а другий праворуч. Ви бачите? Так. Обережно, вода. Пізно сказав.
Лівий тунель перекритий сталевими дверима. Правильно. Візьміть лазер і ріжте двері. Здається, поліція. Ні. Примарилось. Капітане, лазер досить чутливий, ним треба користуватися обережно. Тож, будьте уважні. Добре ріже. Нічого особливого. Такий автоген. Ходімо. Сталеві двері пройшли. Повідомте про наступну позицію. Прийом. Говоріть, говоріть, не мовчіть, я вас не чую. Я ж його вимкнув. Подай машину трохи назад. Немає зв'язку, ці дурні не відповідають. Зупинись, усе гаразд. Друга перешкода – замурований тунель. Ось він. Дійте ультразвуковим буром. Дай цю вертушку. Як вона називається? Ультразвук. Не вірю я у цю штуку. Отакої. Ці американці дивні хлопці. Давай заряд. Цілуйтеся швидше, поліція. Мене це не влаштовує. Чому тут поліція? Дуду. Аго, Дуду. Що? Іди і поглянь. Що там відбувається? Хочеш? Зараз. Все пропало. Поліцейська машина. Вони почують вибух, бо стоять над об'єктом, де агоніє капітан. Капітане, агонія, чуєте? Загасіть шнур. Пізно, вже горить за стіною. Відступайте від стіни кроків на 25. Відходьте назад, негайно. Ви відійшли? Ідіть ліворуч, там сходи. Сходи! Вилазьте із тунелю нагору. Піднімайтеся по цій, як італійською буде, кругла діра у землі. Діра у землі? Каналізаційний люк. Правильно. Головне вчасно підказати. Піднімайтеся по каналізаційному люку. Зрозуміло? Все гаразд. Вони вийдуть і потраплять у лапи поліцейських. Навіщо? Їх поведуть і не почують вибуху. Допомогти? Ні, дякую. Капітане Вазілі, ну як вони там співають? І ти нам зараз щось проспіваєш. Капітане, це непорозуміння знову. Бовдури захопили і валізу. Як ми без інструментів? Це непорозуміння. Зараз з'ясуємо. Їдь швидше. Може, вдасться послухати друге відділення фестивалю. Швидше. Тисни. All'improvviso rapide partimare. Зачини двері, Паоло. Протягає. Дуду, що? Де ти знову зник? Треба було поставити машину. Знову непередбачена затримка. Що ж тепер робити? Де твій Дуду? Що робити? Я не електрик. Дуду. Аго, Дуду. Де він? Чорт. Обережніше. Тут можна ногу зламати. Будьте обережніше. Треба було дивитися під ноги. Я дивився, але тут так темно. У нас тепер немає інструментів. Що ж нам робити? Як іти далі? Висока напруга, не менше 10 000 вольт. Дивись. Страшніше, ніж електричний стілець. Мої дні скінчилися, якщо і далі така вдача.
Ти можеш бути обережнішим? У мене є одна система, варто спробувати. Яка система? Поставити жучка, як на лічильник. Я застосовував її під час війни. Завдяки цій системі майже ніхто в Неаполі не платив за електрику. Мабуть, не підійде. Треба би ще щось. Наприклад, вибачте, вона черепахова, так? Так. Отже, не проводить струм. Треба спробувати. А якщо вдарить? Та що з тобою, ти боїшся? Іди, без рук, будь ласка. Пролазьте швидше, жучок довго не протягне. Я нічого не бачу. Куди? Куди-куди, вниз, під дроти. Лягай, хочеш? Вибачте, темно. Дотримуватись етикету складно. Меггі, візьми мішок. Ліз, я подам. Візьми ліхтар. Джек, швидше. Візьми ліхтар. Зараз. Тепер я. Тримай проводи. Тримаю. Я пішов. Свята Мадонна. Швидше, Дуду, швидше. Дуду, я тебе витягну. Не бійся. Тільки обережніше. Так. Повільніше тягни. Дуду, забери ніс. Так, добре. Ти народився в сорочці. Ходімо. Гарна була краватка. Як фестиваль? Багато їх там залишилося? Чому вони так довго? А хто співає? Марія Паріс. Глорія Крістін, Маріо Абате, Серджо Бруні. І на цьому все скінчиться. А як здолати цю стіну? Підірвемо. Динаміт у тебе? Так. Добре, що ці ідіоти дещо тут забули. Що таке? Пацюк! Пацюк! Ні, це просто миша, синьорино. Синьорина. Вибачте, думав, просто нерви не в порядку. Підпалюймо. Підпали краще ти, Дуду. Гаразд, будь ласка. Тікай швидше, шнур короткий. Яка невдача. Цю стіну не пройдемо. У мене є ще один. Ні, надто великий ризик. Це заряд колосальної міці, а шнур дуже короткий. Якщо закласти патрон глибше, не вистачить шнура. Нічого не вийде. Здається, цієї стіни тут не має бути. Дай мені, будь ласка, карту. Дай йому карту. Карту? Таку маленьку. У мене її немає, напевно, десь загубила. Що? Треба було дивитись, як ми без карти. Ніби ти не помиляєшся. А що б ти робив, якби не було Дуду? Ну, не перебільшуй ти мої можливості. Тобі нічого не можна довірити. Нічого. Якби я керувала, ми б уже досягли мети. Точно, були б за ґратами. Тобі до цього не звикати. Якби не ти, я вже був в Америці з мільярдами у кишенях. Невже? Ти багато загубив у своєму житті. Треба було тебе загубити. У тій канаві, де я тебе знайшов. А де я тебе знайшла? Ти був у такій поминній ямі, що й згадати страшно. Я завоював статус, а ти залишилася ганчіркою. Я тебе ніколи про це не просила, ні про що. Ти краще згадай, як ти валявся переді мною на колінах. Я допомагав твоїм батькам. Я її впіймав. Джек, я її впіймав. Що? Що?
мишу, прив'яжу до неї заряд. Шкода її. Якщо вона підірве стіну, поставиш їй пам'ятник. Запхну її в норку, сподіваюсь, вона побіжить під стіну. Назад! Та зачиніть ці кляті двері. Браво, Щуролов. Дякую, Дуду. Це співає Маріо Абадо. Треба квапитись. Мегі, Дуду. Нарешті ми у цілі. Карта точна. Ось ті катакомби біля склепу. Френк точно намалював. Тільки не бачу проходу, що має бути тут. Чого ти смієшся? Ми назад не вийдемо, і вперед шляху немає. Дивіться. Джек, Мегі, Дуду. Це не смішно. Замовкни. Джек позбавлений почуття гумору. Це не гумор, це маячня. Я не винна, що в тебе немає почуття гумору. Та помиріться ви вже, замовкніть. Це ж катакомби. Тут надто міцні стіни. Ми не вийдемо звідси. Їх і динаміт не візьме. Увійдіть! Штовхайте сильніше, ці двері не замкнені. Я вас давно тут чекаю. Як ти сюди потрапив? Просто побачив, як звідси пішов сторож, двері не замкнув, і я увійшов. Шашилу, можеш плюнути мені в обличчя. Ходімо, не будемо гаяти час. Розіб'ємо скло і заберемо скарби. А воно не розбивається. Дивись, нічого не виходить. Чому ж воно не розбивається? Ану, відійдіть. Я ж казав. Ні, цього не може бути. Я хочу їх, хочу. Заспокойся, досить. Потримай ліхтар. Дайте мені. Ось так. У такого скла є критична точка. Варто її знайти, і скло розіб'ється. Там хтось стереже? Барон! Навіщо ми його взяли? Давай, стукай. Це Серджо Бруні, останній учасник. У нас 3 хвилини. Треба вийти звідси, поки на вулицях порожньо. Це марно. Його не розіб'єш. Нічого не виходить. Може, я спробую? Якщо я не зміг? Як ти зможеш? Спробуємо ще. Нам вже нема чого втрачати, дозволь мені. Кляту точку можна шукати цілу добу. Яка краса. Ми багаті. Ми багаті. Ви розумієте? Ми багаті. Дай сюди. Дай сюди. Дивіться. Обережно.
Обережно не поламайте. Дивіться, яка краса. Віддай запальничку. Це моя. Ще. Шашило, візьми і поклади. Усі йдемо, хутко. Чорт. Дуду, ходімо. Здається, усе взяли. Ходімо, Дуду. Вартість скарбів Святого Януарія досягає надзвичайної цифри 30 мільярдів лір. 30 мільярдів лір. 30 мільярдів лір. 30 мільярдів лір. І не хвилюйся, скарби залишаться в Неаполі. Я наче замикав двері. П'ять тисяч лір взяв цей шахрай за ремонт замка. Але ж так, хтось візьме та й стягне скарби. Барон, геть з дороги. Ти підготував зіткнення? Вони чекають із вантажівкою біля перехрестя Форія. Слухали радіо і розрядили акумулятор. Шаші, йди сюди. Вони все зрозуміли? Щойно машини зіштовхнуться, вони заберуть скарби. Штовхай. Нас обдурили. Переміг Серджо Бруні. Нам спало на думку одне й те саме, але ти була першою, Мегі. А ти казав, що я ні на що не здатна. Ніколи не була сильною в арифметиці, не вміла ділити на три. Проте на два виходить краще. Тримайтеся. Сподіваюся, вони поїдуть цією дорогою. А іншого шляху немає. Не поїдуть же вони по сходах. Давай швидше. Я нічого не бачу. Шашило, забери це. Прибери. Що сталося, Шашило? Перехрестя. Вони їх не упустять? Ні, щойно машини зіштовхнуться, вони одразу на них накинуться. Їдуть, їдуть! Він просигналить, у якій машині Дуду? Звісно. Тоді приготуйся. Цю пропусти. Друга. Давай. Знову ти додому приходиш запізно. Шашило, відчепи ліжко. Зараз. Тут немає мішку. Де він? Кретин, треба було зупинити першу машину. І куди тепер їхати? У порт. Вони сідають на корабель. Схоже, ми відірвалися, їх не видно. Їдьмо, Меггі, треба встигнути у порт. Вибач, але я і на два ділити не вмію. Меггі, ти збожеволіла. З арифметикою у мене було погано, особливо з діленням. Меггі, прибери пістолет. Що там сталося? Не знаю, почув сплеск, підбіг, бачу, плаває жіноча сукня. Я викликав поліцію.
господи, а у машині мрець. Бідолашна дівчина. Отже, наші скарби дісталися рибам. Ходімо, у мене було серце від таких видовищ. Потопельник, який цього року? 17-й. Тоді поставимо на 17. На 18 не ставте, жінку не знайшли. Тоді поставимо на 2 цифри. Правильно. Боже, Пресвята Мадонна, який сором, який сором. Негідник! Віровідступник! Як ти насмілився обкрасти святого Януарія? Яке нещастя! Знесла ви в мене навесь Неаполь! Негідник! Ви будете покарані всі! Що вас чума взяла? Параліч розбив, про нос прошибив! Смажитись вам усі на сковорідці на вічному вогні у пеклі! Я одержав дозвіл від святого Януарія і дона Вінченцо. Виростила його як рідного сина, і чим він мені віддячив? Не хочу тебе більше бачити! Зрозуміло? І ти не справжній неаполітанець, твоя мати австрійка, і до того ж шльондра. Моя теж. Твоя мати була австрійкою? Ні, шльондрою. Щоб у вас усіх руки відсохли. Не лайтеся, будь ласка. Це я лаюсь? Це святий Януарій. Щоб вам занедужати танцем. Щоб ви все життя танцювали, танцювали і танцювали. Щоб вам пожовтнути від жовтяниці. Щоб у вас... Мамо, досить, вже занадто набридло. Святий Януарій не розтрощив тебе на місці, бо ми з ним родичі. Три людини загинуло, двох посадили. Ні, святий Януарій не прощає, не прощає. І правильно робить. На жаль, мушу йти. Бароне, тобі і зле? Та ні, у мене побачення. Привіт, Дуду. На щастя, я не брав участі у цій справі. Але про всяк випадок, піду додому, полежу. Знайдений труп американця, що потонув в районі порту, дає підставу стверджувати, що наліт був скоєний бандою злочинців із західної півкулі. Про що він? Кончетіно, ти збожеволіла? Коли ти повертаєшся додому? Де ти провела ніч? Мені цілком достатньо того, що накоїв цей безсоромний Дуду, а тут ще одна є. Ти скінчиш, як і твій батько, цей божевільний старий, що помер у божевільні. Я тебе виставлю. От і подаруночок мені дістався. Ми передавали останні новини. Тобі не соромно? Думаєш, я одружуся із дівчиною, що гуляє вночі? Я нічого поганого не зробила, Дуду. Я всю ніч чекала тебе біля вілли. Ти заборонив, але коли я вранці побачила, як ця американка збирає свої валізи, я подумала, що ти теж поїдеш з нею. Тож тепер ти заспокоїлася? Тільки я люблю тебе, Дуду. Не думай про неї. А хто про неї думав? Поцілуй мене. Ти заспокоїлась? Вона поїхала. А може ні? Поїхала. А ти не бачила, куди? Не скажу. Ти за нею поїдеш. Я? Отямся, Кончетіно. Вранці вона ще хотіла, щоб я поїхав із нею. Ми випадково зустрілися. Знаєш, що я сказав? Я сказав, Люба Мегі, моє серце належить іншій. Тож бувай, сідай на поїзд і їдь в Америку. Просто в Америку. На поїзд? На пароплав. Але вона поїхала в аеропорт. Навіщо? Щоб полетіти на літаку, Кончетіно. Шашило, дзвони в аеропорт. Навіщо? Довідайся про літак. Кончетіно, ти мене любиш? Ти мій єдиний. Розшукай Томазо, костюмери з театру Сан-Фердинандо. Скажи, щоб надіслав в аеропорт Каппа де Кіно шикарну машину з номером Ватикану. Із шофером мундирі з поважною пикою. Я зрозуміла, машину із пристойною пикою до театру Сан-Фердинандо. Ні, Кончетіно, це питання життя. Поцілуй мене, Дуду. Немає часу, біжи. Не кажи мамі Асунті. Добре. Спізнив. Літак летить через 15 хвилин. Подзвонимо Дону Вінченцо. Як це? Адже літак американський. Хто його може затримати? Ніхто? Упевнений? Можеш це уточнити? Ну, постарайся. Я спробую. Не переконаний, справа досить важка. Постараюся, Доне Вінченцо, хвилин на 20, більшого не можу обіцяти.
Увага, увага. Пасажирів, що вилітають рейсом 114 на Нью-Йорк, просять на у літак пасажирів рейса 100 на Нью-Йорк. Тут не проїдеш. Що сталося? Бензин не поступає. Пепіно? Пепіно! Що? Сильний вітер? Дивно. 10 хвилин тому нам дали прекрасне зведення. Добре, я уточню. По сходах? Часу обмаль. За 10 хвилин виліт. Добре. Там ремонт. Злякався. Шановне панство, не хвилюйтеся. Невелика непередбачена затримка. Літак вилетить через кілька хвилин. Варварська країна. Так, сеньоро. Увага, увага. Пасажирів, що вилітають рейсом 114 на Нью-Йорк, просять пройти на посадку через вихід номер 8. Дякувати Святому Януарію. Приїхали. Де посадка на Нью-Йорк? Зараз летить. Вихід 8. Дякую. Що вам треба? Вибачте. Квиток. Он вона. Он вона. Проходьте. Прошу. Не впізнав? Це вона. Валізи. Он вони. Знайшов? Так. Ось вони. Потрібні білі. Там було темно. Чорт, як пройти на посадку? Піджак. Тримай піджак. Оближте, хлопці, завжди однакові жарти. Хто взяв мій кашкет? Зараз побачимо, у кого ти вкрав піджак. Пропустіть, він зі мною. Комендант розбереться. Вони тут. Ага.
нічого немає. Стій! Аго, стій! Валізи відкрилися, все вилетіло. Іди підбери. Ми повинні її взяти. Вона вже піднімається в літак. Відчепи коляски. Швидше, вона вже сідає. Я не можу швидше. Вона злізла. Шаші, візьми цю сумку. Так. Тримай. Допоможіть. Ні. Тут нічого немає. Пусти мене, Дуду. Пусти. Домовимося по-хорошому. Відпусти мене. Ні, ви не можете їх відняти у мене. Вони мої. Мої! Що відбувається? Негідник! Іди геть! Вони збираються у неї щось відняти? Допоможіть! Бідолашна! Ні! Ні! Дякую! Бувай, Меггі! Заберіть її! Вона божевільна! Я за лікарем! Я ж казав, вони залишаться в Неаполі. Так! Як тигриця, озвіріла. А ось і машина. Шашило, хочеш? Біжи! Ні. Я не буду. Він мене прокляне. Святий Януарій. Ще один божевільний. Я не піду. Він не хоче. Тільки тихіше. Не квапся. Як тебе звуть? Алоїзіо. Алої, дай мені сигаретку. Зараз буде поліцейський пост. Їдь спокійно, не квапся. А ти усміхайся і благословляй. Мовчи і благословляй. Зрозумів? Ти знаєш, хто це? Архієпископ Алоїзіо. Справді? А вже ж. Проїхали пост? Так. Вийдеш за місто і жени на автостраду. Сьогодні ж будемо у Швейцарії. Обміняємо все це на валюту і повернемося завтра в Неаполь. Мабуть, краще засмикнути фіранки. Закрий, Алої. Здається, ти начепив не все, не дуже ошатний. Все як треба. Я чекав поважного кардинала, у тебе така пика. Де тебе відкопали? У кардинала у палаці. Прибігла жінка на ім'я мама Асунта і розповіла, якому ризику ти піддавався, рятуючи наші скарби. Дякую тобі, сину мій.
Дуду! Наш герой Дуду! Він врятував скарби Святого Януарія! Дуду! Дуду, мій любий! Ти зробив добру справу! Дай я тебе поцілую! Синку, любий! Ваше Преосвященство, погляньте, який він гарний. Святі очі, вони і справді належать всьому Неаполю. Так, сину мій, це справді так. Святий Януарій, це твоє намисто. Візьми його, Святий Януарій. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».